Передбачена довідка від лікаря як підстава попасти в транспортний засіб, який працює на міжобласному сполученні. Відповідно, отримуючи довідку від лікаря, що особа має застереження для вакцинації, може собі їхати. А ви бачили таку довідку? Я не бачив, але ну, вона передбачена. А я знаю, що передбачена. Так. Це не означає, що вони видаються, і це не означає, що кожен лікар це видає. Є одне питання, коли є застереження відносно взагалі здоров'я людини, та, а інше питання, коли вони перехворіли коронавірусом, і вони мають мати довідку про те, що вакцинація на сьогоднішній час їм є заборонена. Дивіться, щодо того, так само передбачено постановою Кабінету міністра наявність такого документу, як довідка про те, що людина перехворіла на ковід. Дана довідка діє протягом 180 діб. Відповідно, так. Це є так само підставою, як і сертифікат про вакцинацію або ПЛР-тест. Цієї довідки достатньо для того, щоб курсувати в міжобласному сполученні.